Зелена, прикрашена яскравими синіми вогнями – все це про головну ялинку міста Хуст. Цього року, щоб подивитися на красуню, приїхали жителі усієї громади. Ялинку вирізали у нашому селі, яка входить у нашу громаду Нижнього селища. До цього долучилися всі заступники міського голови, секретар міської ради. Ми закупили нові гірлянди, ми освітили більшість дерев центральної площі. Урочисте запалення вогнів ялинки розпочали піснями та танцями. Юні хустяни зі сцени виконували колядки та новорічні співанки. Нас іде зима, скоро новий рік. Вся моя родина знає, свято без ялинки не буває. Стає казкова на округи, всі разом кричимо ура. Ура, до нас прийшла зима. Зелена красуня замерехтіла вогнями та подарувала святковий настрій місцевим жителям та гостям міста. Цього року на новорічні прикраси та ілюмінацію міста було витрачено близько 200 тисяч гривень. Значить, на ілюмінацію міста було витрачено около двома траншами. Були чотири рахунки по 49 тисяч, в загальному суму це більше 200 тисяч гривень. Ялинка сподобалася усім гостям заходу. Кажуть, цьогоріч новорічна красуня перевершила ялинки минулих років. Так, дуже подобається, красива, запашна, свіжа, ароматна, гарний запах у неї і дуже гарно прикрашена. Діткам особливо цікаво танцювали, розважали як могли, правда? Нам сподобалася цьогорічна ялинка, вона дуже красива. Гарно вбрана, яскрава ялинка повинна нагадати усім людям про традиції святкування новорічних свят, про добро і щирість, святкову атмосферу. Ми не можемо не звертати увагу на головну красуню. Вона кожного року має бути красива, рівна, оздоблена правильно, тому що діточки і наші майбутнє покоління завжди собі згадувало з позитивом, що в них було дитинство з красивою ялинкою, з відчуттям свята, з відчуттям подарунків.